Державному бюро розслідувань йому оголосили підозру у навмисному вбивстві. Нападнику загрожує до 15 років ув'язнення. Правоохоронці зазначають, що чоловік не визнає свою провину у вбивстві хлопця. При цьому слідчі довели, що він був на підпитку. Давайте почуємо. Те, що він був на підпитку, встановили результати експертиз. 1,2 проміли алкоголю в крові показали аналізи безпосередньо. Сам підозрюваний наразі не визнає своєї провини. Він посилається на статтю 63 Конституції України, яка говорить про те, що кожен з нас має право відмовитися давати показання чи свідчення проти себе.